нашій землі, проти російських державних компаній, проти російського бізнесу. До обмеження конвертації рубля, тобто має агресор заплатити величезну ціну і бути покараний нами насамперед, українцями, за те, що проти наших українських моряків, проти наших українських портів. Ну, до речі, була інформація, що в Бердянський дуже порт, він втрачає економічні всі важелі. Людей звільняють вже, дуже. Втрачаємо торговельний потік. Ми величезна країна, і ми маємо величезні інтереси, особливо в нашому Азовському і Чорному морях. І якщо дозволити, то і третій блок питань міжнародний в Азовському пакеті санкцій я давно підготував і відстоюю, наголошую, що влада втратила ініціативу. Це насамперед міжнародні зусилля треба було давно об'єднати з країнами НАТО для того, щоб обороняти і акваторію, і Чорного, і в Азовському морі проти агресивних дій флоту Російської Федерації. Що маю на увазі? Я конкретно називаю країни. От Україна, так, ми маємо вихід на Чорне море Азовське. Болгарія, член НАТО, так само. Греція, так само. Туреччина, так само, яка, до речі, як і член НАТО, має дуже потужний військово-морський флот, але ще й контролює протоку Босфор. Ось в чому був і є для нас стратегічний інтерес разом з міжнародними партнерами справді вийти на безпечне Азовське море і Чорне море, і розблокувати торговельне і інше судноплавство в інтересах нашої економіки. Ну що ж, дякуємо за відповідь. Друзі, ще раз нагадую, 50-92-72, телефон прямої лінії, телефонуйте, телерадіокорпорація «Краймедіа», спілкуйтеся відверто на актуальні питання з Валентином Наливайченко, це лідер руху «Справедливість». Кандидат в президенти, до речі, відповідає на головні питання. Томос. Чекали, чекаємо, гіпотетично уявимо, що він вже наданий. Чи зникнуть релігійні різночитання? Ваша точка зору? Моя точка зору, що українська автокефалія – це відновлення справедливості на нашій землі. Має бути українська об'єднана помісна церква України, тобто наша з вами. Тобто це величезний символ державності, який нам заповідали наші батьки, а нашим батькам їхні батьки. Ну і ми, як люди, які є патріотами, які дбаємо за те, щоб на нашій землі було добре жити. Ясно, що ми зацікавлені, як ніхто, щоб у нас була єдина помісна православна церква. Як це зробити? Це треба зобов'язок влади зробити мирно. Я переконаний, що давно настав час в країні провести до кінця, повернути майно, землі, кладовище церквам, конфесіям релігійним, всім на рівних в нашій державі. Ще починаючи з тих часів, коли більшовики, КДБ, НКВС знищували, підривали храми, знищили землі. І тут, на Полтавській землі, настав час вчинити справедливо і таким прикладом показати, що для України, для нас, постання Української помісної церкви означає і для інших конфесій мир, відновлення справедливості, повернення майна і найголовніше впевненість, що Україна миролюбива, християнська держава, яка і всім іншим може бути добрим прихистом, добрим захистом і таким, знаєте, гідним домом, де, будь ласка, рівність, вірне віросповідання і найголовніше безпечно. Валентин Олександрович, ми надаємо перевагу нашим слухачам, які теж мають свої запитання. Алло, доброго дня. Алло, доброго дня. Представтеся, будь ласка, як вас звати? Мене звуть Руслана. Доброго дня, Андрій. Доброго дня, Валентин Олександрович. Мене цікаве таке питання. Чи є перспективи у добровольчої армії? Пані Світлана, не просто є перспективи, а от ми зараз спілкуємось тут, на корпорації «Край», з вами, з полтавчанами. Я повторюю і наполягаю, що як майбутній президент, я обов'язково вийду з ініціативи і буде ухвалений закон про створення в Україні добровольчої української армії. Добровольчої української армії для всіх добровольців-волонтерів, які з першого дня російської агресії разом зі мною, я пам'ятаю, це було ще з лютого 2014 року, пішли і відстоювали нашу з вами землю. Але закон обов'язково потрібен про створення добровольчої української армії. Право на захист країни разом зі зброєю в руках теж має бути надано. І найкращий зразок створення добровольчої української армії я підготував і взяв свою президентську програму. Це Фінляндія та Естонія, де маленькі країни, але кожен фін, кожен естонець знає, на якій землі, який час і куди йому прибути для того, щоб його землю не захопили. Настав час так зробити в Україні. Українські добровольці мають отримати і статус, і зарплатню, і можливість навчатися, захищати рідний край, і для цього зберігати зброю для захисту і землі, і для самозахисту.
Ми дякуємо Валентину Ловайченко за відверті відповіді на актуальні питання. Ми продовжуємо. 50-92-72, телефон прямого ефіру корпорації «Краймедіа». Валентин відкрито і чесно відповідає на виклики сьогодення. В країні неспокійно. Євробляхери, ціни на комуналку, мито на європосилки. Все це обурює людей. Як Наливайченко водій, Наливайченко отримувач і Наливайченко споживач бачить рішення цих питань? Я бачу рішення цих питань як для кожного українця, як сам, як звичайний українець. Справедливо, жорсткий має бути наведений порядок. Щодо, наприклад, розмитнення автомобілів, ясно, що має бути знижено, мінімальна має бути сплата.